Давай наступне питання. Ви колись програвали справу не через закон, а через домовленості між суддею і опонентом? Ну, немає точної впевненості, що це так, але я думаю, у мене була така здогадка місяць тому, тому що справа дійсно тяжка, вона триває там 17-го року, і в одному засіданні судді прям розуміли, і ми дуже гарно поставили свою позицію, все так по поличках розставили, і вони все запитували запитання, і все йшло так в хорошому руслі, а на наступне засідання просто так хлоп, ні, винести, скасувати рішення першої інстанції, відмовити, і все. Тому у мене дуже така виникла підозра, тому що зовсім по-іншому почали люди розмовляти. Тобто, знаєш, коли такий, да, ви молодці, клас, а потім на наступний раз такі приходять, що це ви написали? Що це таке? Типу, тому, дуже сильна підозра виникла.